Олександр. Всім підрозділам висловлю вам подяку за надані прилади для розмінування. Ваша допомога рятує життя бійців на фронті. Разом ми здобудемо перемогу. Слава Україні! Героям слава! Друзі, люди доброї волі, вітаю вас. Зараз чергова відправочка апаратури на фронт. І я вам дуже вдячний за те, що оцей комплект апаратури нової, вже вдосконаленої, з урахуванням досвіду, який здобули наші військові за допомогою, використовуючи нашу апаратуру. Я вам дуже вдячний за те, що ви допомагаєте. Друзі, я ще буду працювати на полігоні. По можливості буде відео з полігонних випробувань. Буде можливість, будемо показувати. Є відео, на жаль, прямо з фронта, які, на жаль, поки що я не можу показувати. Як тільки підрозділ, який записав це відео, піде з лінії фронта по ротації, тоді через деякий час буде можливість показати дуже цікаве відео. Там працює наша апаратура. Я вам дуже вдячний. Будь ласка, допомагайте. Ваша допомога дуже потрібна. Дякую вам. Ми з вами робимо дуже класні речі. Шановний Безпал Олександр, завдяки вам та таким патріотам, як ви, ми маємо змогу давати достойну відсіч російським окупантам. Дякуємо вам за допомогу в розмінуванні. Ця допомога безцінна. І ще маленький виступ. Щиро вдячні вашій матері за такого сина. Нехай вона завжди буде здорова. Слава Україні! Героям слава!